Доброї години глядачам на 9-му каналі «Прогноз погоди». І з вами Яна Кондратьєва. 6 вересня буде переважно ясно. Мінливі хмаринки ненадовго з'являться лише по обіді. Настрій у природи чудовий і теплий. 17 градусів вище нуля вночі і 31 у полудень. Вітер змінний, у першій половині вівторка сягне 2 метрів на секунду з південного заходу. У другій змінить напрямок на північний. Атмосферний тиск у межах норми, але буде сухо. Але ви знаєте, що добре самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області 6 вересня буде зафіксовано рідкісну солідарність міст щодо температури. Одночасно всі південні та західні міста матимуть добові діапазони від 17 до 29 тепла. Марганець та Нікополь у вівторок залиті сонцем та майже безхмарні. Вітер з західних напрямків – до 5 метрів на секунду, а вологість повітря сягне понад нормових значень. Кривий Ріг та Жовті Води насуплені трохи більше у другій половині дня. Тут очікується мінлива хмарність. Останнє з міст, на відміну від сусіда, матиме пориви до 6 одиниць швидкості. У північному Кам'янському схожа погодна перспектива з маленькими відмінностями. Уночі на термометрах передбачається 16 із плюсом, у день 31 вище нуля. Вітер 4 метри на секунду, натомість у Новомосковську та Павлограді поривчастий, шибає голова, гулятиме вулицями зі швидкістю 8-9 одиниць. За темні пори доби температурні показники тут 17 і 16 тепла відповідно. За світлою – плюс 32, плюс 33 за Цельсія. Атмосферний тиск північних регіонів у межах норми, а вологість повітря доволі низька. А в мене на сьогодні все. Бажаю вам посміхненого настрою та чекаю за добу із новим прогнозом. Зустрінемося на 9-му каналі.